6 мільярдів гривень на закордонні ліки для українців. Мінохорони здоров'я уклала угоду з ООН, дитячим фондом ЮНІСЕФ та британською агенцією Crown Agents. Саме вони будуть здійснювати закупівлі. Для цього є 39 державних програм. З'явилися у переліку й нові медикаменти, кажуть у МОЗ. А ще змінилася система оплати. Гроші Україна переказуватиме лише після тендерів, а не робитиме 100% передоплату, як раніше. Крім того, в міністерстві хочуть створити національне агентство, яке займатиметься закупівлею ліків за держпрограмами. Відповідний законопроект уже подали до парламенту. Наразі ж списки необхідних препаратів складає група експертів. Група експертів подає ті ліки, які вони рекомендують, щоб закуповувати для наших пацієнтів. А міжнародні організації своїми фахівцями і експертами також розглядають ті ліки, і вони порівняють їх до міжнародних протоколів. Коли ми побачили номенклатури, ми знайшли багато застарілих препаратів, які вже не використовуються в інших країнах світу. Ми також побачили неправильний розподіл між іншими декотрими препаратами, і багато змін було зроблено до тих номенклатур, які ми на цей рік замовляли.